Вже незабаром світле свято Воскресіння Христове. Після освячення пасхальних кошиків вірники зберуться за святковим столом. Це молода пара з Ужгорода, щойно вийшла з РАКСу. Весілля святкуватимуть після перемоги України у нелегких протистояннях. А от на Пасху зберуться у вузькому родинному колі. Пасху посвятимо, іди. До церкви сходимо і вдома посидимо разом. Наші українці, вони такі сміливі люди, я так скажу. От такий час ще і святкувати, ну це круто, що люди тут живуть далі. Ми все зможемо, якщо будемо разом. Підтримуйте один одного, це головне зараз. Щоб перемогли. Жителі міста розповідають, цей день важливий для кожного. У нелегкий час в країні прийдуть до церкви з молитвою за мир. Побажання мирного неба. Це саме головне для нас зараз. Ніхто про інше навіть не думає. Це найголовніше, що може тільки бути. Тримаємо хвіст пістолет. Масові святкування ужгородці не планують. А от багато хто обов'язково у святковий день провідає своїх рідних. Пасху пече і йти святити. Що друге можемо робити? До мами поїхати в село. Це святе. Мама, тато – це святе. Так що посвятимо Пасху і підемо до баби далі на Пасху. Навіть дуже треба зустрітися з рідними. На сьогоднішній, в наших сучасних умовах, рідня – це все. Ігор з дружиною з Київщини. Чоловік каже, теж з радістю б зібрався за одним столом зі своїми рідними. Та цього року святкуватиме Воскресіння Господнє в Ужгороді разом з друзями. Людей, де нас приютили, там і будемо. Додома, так, вдома поки не виходить святкувати. Нам зараз не вистачає таких позитивних моментів, свят. Можливо, когось вдасться об'єднатися за сімейним столом, помолитись. І, ну, це безсумнівно гарно має відобразитись на психологічному стані людей. Я думаю, треба святкувати. А от Дарина ще не знає, як і де святкуватиме. Жінка з Запоріжжя 2 тижні тому була вимушена покинути рідний дім і оселитися тут, в Ужгороді. Планів ніяких, к сожалению, нет. Настроєння не очень, поэтому будемо відмічати по мере возможності. Хотим в церковь, да, сходить, конечно, обязательно. Ну, а там, конечно, как-то будем находить себе досуг какой-то, организовываться. Жителі вірять, що з Воскресінням Христовим святкуватимуть і довгоочікувану перемогу України. Слава Україні!